природа тих фіатних грошей, якими ми зараз, практично всі країни використовує для обслуговування економіки, вона за собою несе певний ряд наслідків, таких як інфляція, таких як вартість грошей відсоток, і відповідно воно зумовлює взагалі ті види економічної діяльності, які ми можемо здійснювати. Сама по собі дефіцитна природа грошей, вона зумовлює в нас, як середовище, в якому ми існуємо, вона зумовлює і певні паттерни, певні види взаємовідносин між нами. Вона стимулює людей до більшої закритості, вона стимулює людей до не завжди навіть чесних способів взаємодії і так далі. Так ось та система, і відповідно внаслідок отримання знань, отримання відповідей, як це все працює, відповідно прийшов запит. А що ж робити? Так? Також на це пішло дуже багато часу, також, як ми говорили, дуже багато перебрав систем, способів, інтеграційних якихось моментів. І в результаті еволюційно нарешті ми дійшли до такої системи взаємовідносин, яка дозволяє вирішити ряд ключових питань. По-перше, це має бути доступно всім. Абсолютно, це не має бути якесь обмежене коло або якесь одне коло з одними правами, друге з іншими правами. Друге, ключова ідея полягає в тому, що давайте не будемо робити з грошей щось далеке і щось монопольне, а давайте зробимо таку систему, коли доступ до платіжного засобу є у всіх в рівні не однакова кількість, а доступ в рівних можливостях. Ми маємо однозначно систему, в якій кожен може взаємодіяти на однакових правилах з усіма. І друге, ми маємо систему, де кожен людина, бізнес, просто економічний агент має можливість створювати платіжні засоби. Діяльність людей, учасників цього середовища, стимулює учасників до більшої взаємодії між собою. Тобто основним твоїм капіталом стає не кількість там грошових одиниць кишені, а основним твоїм капіталом стає твій репутаційний, соціальний рівень, хто ти є, наскільки люди готові тобі довіряти, наскільки люди готові тобі з тобою взаємодіяти і так далі. Відповідно, у тебе це зумовлює певну мотивацію твою, як ти працюєш. Тобі стає вигідно бути чесним, тобі стає вигідно більше взаємодіяти з людьми, тобі стає вигідно довіряти людям і вигідно, щоб тобі люди довіряли. І, звичайно, ми можемо поки що тільки уявляти, але я впевнений в тому, що такі паттерни, такі способи поведінки, такі способи дій учасників, людей, вони можуть призвести до унікальних явищ, унікальних проєктів, речей, цінностей, які в принципі можуть створити там як і локальні осередки, так і суспільство в цілому. Історично гроші з'явилися в першу чергу як банально обмінюватися товарами і послугами шляхом бартеру незручно. І перші гроші з'явилися як просто товар, яким було зручно оцінювати інші товари і послуги. Зараз цей товар перетворився в певні просто еквіваленти, одиниці і так далі, які ми називаємо платіжним засобом. І фактично всі системи фіатні, які зараз там у різних країнах, практично всіма країнами застосовуються, це і є як спосіб обслуговувати товарні операції, обслуговувати економічні процеси. І, по суті, всі Міністерства фінансів і Національні банки і так далі, одне з їхніх основних завдань – це забезпечити економікою саме тією кількістю цього умовного еквіваленту, того, що ми називаємо грошей, для оптимального розвитку економіки як наслідок уже благоустрою суспільства. Наскільки воно там деякі моменти еволюційні, деякі моменти внаслідок людської природи не завжди об'єктивні, не завжди корисні для більшої частини суспільства. Але в результаті все зводиться до природи теперішніх грошей.
є енна кількість цих грошей в економіці, і це зумовлює там ті чи інші там позитивні і негативні наслідки для економіки. Другий важливий момент, який в цьому потрібно виділити, це природа цих грошей. Природа цих грошей є дефіцитна. В якому плані? Вони як обмежений ресурс, умовно обмежений ресурс. Внаслідок цього ми маємо вартість грошей і вартість використання грошей. Тому, якщо вам хочеться там реалізувати якусь бізнес-ідею або задоволити якісь свої потреби, то вам в першу чергу треба подумати, де взяти ці гроші. Так? Тобто, десь ви їх маєте взяти. Так? Та це є відповідна вартість. І вартість цих грошей, вона якраз і зумовлює там, ваші рішення, чи ви будете це робити, чи не будете. Так? Тобто візьмемо, для прикладу, Україну, де вартість грошей десь приблизно 25% зараз річних. Тобто ми розуміємо, що в цих умовах всі ваші ідеї чи бізнес-ідеї, які приносять менше ніж 25% річних, вони у вас немає мотивації їх здійснювати. Так? Вам краще там депозит віднести або ще кудись, але ви не хочете займатися. Так? Відповідно, ви можете, наш бізнес займається тими ідеями, які будуть приносити більше, ніж 25%. А такі серйозні інфраструктурні проекти, як там будівлі, мости, космічні програми там, і так далі, терміни окупності яких вилазить там, за 20-50 років, вони в таких умовах вартості грошей просто безпідставні. Так. З точки зору людства ми могли б вже давно освоювати там і Марс і так далі, просто банально не було вигідно, тому що банально була якась вартість капіталу, вартість грошей. Ми не розкрили ще дуже важливий момент. Зараз у світі є вже порядка більше, навіть, по-моєму, 10 тисяч проєктів локальних регіональних валют, локальних платіжних систем, ціль яких в першу чергу і результати, які говорять про те, що можна шляхом нівелювання дефіцитної природи грошей підвищити рівень економіки, рівень достатку локальної економіки. І це, звичайно, призводить до більшої взаємодії, до більшої співпраці громади і приводить до рівня достатку в цілому і, відповідно, до рівня забезпечення людей, які не беруть участь у створенні товарів і послуг.